Це Василівка, 10 хвилин від центру Сум. Комунальний транспорт сюди не ходить, тільки приватний, за одним єдиним маршрутом – номер 8. Маршрутки ходять дуже плохо. Раз 40 минут буває, ходить. Хоч раніше вийшли графік, зараз графіка немає, нічого. У нас діти ходять в школу, ми, можна сказати, по часу ждемо. Ну, не можемо зовсім зорієнтуватися, ні з графіком, ні з чим. Стоїмо і цей холод. У суботу доїхала до посадки, розвернулася, навіть сюди не доїхала. Стояли, взагалі пішли по домам. А у вас немає можливості добиратися якось? Немає ніякої можливості. Ми ще живемо там під токарями. Нам дуже-дуже важко. Там і дітки, і в школу, і в садочки. Люди стоять, чекають, потім натовпом йдуть або на Черепіна, або повертаються додому, тому що неможливо виїхати. Найближча школа – це хіммістечко, 21-ша школа. Пішки ходять люди. А так або до хуторка, або до 12-го мікрорайону доїжджають, і все. Повісили на зупинці номери, щоб телефонували, якщо якісь питання. А сенсу немає телефонувати, бо вони слухавку взагалі не беруть. Обслуговує цей маршрут підприємство СНД «Автотранс» із травня цього року тимчасово. А тепер, розповів начальник міського відділу транспорту, від нього відмовляється. На сьогодні там працює лише дві машини. З утра працювала, що є недостатньою кількістю для виконання перевезень по цьому маршруту. Ми зараз зв'язалися з усіма перевізниками, направили їм звернення щодо пропозицій їхніх можливостей на обслуговування цього маршруту. Значить, відповідно до умов договору, перевізник зобов'язаний ще протягом 60 днів виконувати перевезення, але ми бачимо, що перевезення вони не в достатній кількості виконуються, тому терміново шукаємо нового перевізника. На сьогоднішній день у нас не вистачає комунального транспорту, щоб додатково обслуговувати цей маршрут. Тому я сподіваюся, що ми знайдемо перевізника і заключимо договір на обслуговування цього маршруту. Директорка фірми-перевізника Дар'я Галицька сказала, що рішення відмовитися від перевезень на Василівку остаточне. Маршрут є нерентабельним. Більш того, він є збитковим. Тому для підприємства є досить складно його взагалі отримувати. Сергій Яковенко сказав, що знайти нового перевізника сподіваються до кінця тижня, а тим часом жителі Василівки добираються до міста хто як може. Олена Рашевська, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.